Історія моєї сім'ї – це оповідь про тріумф та жертовність. Як ми підняли революцію проти тиранії. А тепер я відповідальний за порятунок мого світу. Хтось з майбутнього наближається, щоб зруйнувати Криптон. Тому що твій онук стане найбільшим героєм Всесвіту. Історія моєї сім'ї не про нашу загибель, а про те, як ми жили.